Даний закон набрав чинності 27 липня 2023 року і передбачає визнання злочинної та засудження російської імперської політики, заборону пропаганди символіки російської імперської політики, визначення порядку ліквідації такої символіки з публічного простору. Першочергово, що ми маємо зробити? Це усунути з публічного простору області нашарування російських, радянських та імперських штампів. Але процес повинен відбудовуватися в площині чинного законодавства. Тому наголошуємо, що при прийнятті рішення про демонтаж, перенесення з публічного простору пам'ятників і пам'ятників знак, які підпадають під вимоги про декомунізацію та деколонізацію, одночасно є об'єктами культурної спадщини, необхідно неухильно дотримуватися пам'ятно-охоронного законодавства. Наказами Міністерства культури знято з обліку у 2023 році 20 об'єктів культурної спадщини. У Полтавському районі 13 об'єктів, серед яких пам'ятник генерал-лейтенанту Зигіну, пам'ятник генералу армії Ватутіну, пам'ятник погрудження поету і письменнику Пушкіну, пам'ятник танк Т-34, у Кременчуцькому районі 4, у Миргородському районі 3. Листом за номером 01-2015-02 від 8 серпня 2023 року Департамент культури і туризму надав доручення територіальним громадам та районним військовим адміністраціям здійснити інвентаризацію пам'ятно-культурної спадщини, які внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, зазначивши при цьому ті об'єкти, які підпадають під дію закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. До сьогоднішньої наради апаратної відповіді надано були всіма територіальними громадами в повному обсязі. Оскільки, згідно з вимогами закону України про охорону культурної спадщини, рішення щодо вилучення з реєстру об'єкта, який є символікою комуністичного тоталітарного режиму або символікою російської імперської політики, приймається з урахуванням пропозицій органів місцевого самоврядування та ухвалюється з урахуванням рекомендацій Українського інституту національної пам'яті, то Департаментом культури і туризму спільно з регіональним представником Українського інституту національної пам'яті станом на 25 вересня 2023 року опрацьовано переліки об'єктів культурної спадщини по двом районам – Лубенському та Миргородському. За результатами визначено, що серед об'єктів, які підлягають зняттю з обліку, це об'єкти, які є символікою комуністичного, тоталітарного режиму, відповідно до закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки. У Лубенському районі таких об'єктів налічується 29, з них 7 могил. У Миргородському районі таких об'єктів налічується 68, з яких 34 могили, і лише один є символікою російської імперської політики відповідно до закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні. Це пам'ятний знак на честь 275-ї річниці оборони села Вічледі 1709 року в селі Веприк.